Безкамерні гравійні покришки Maxxis Rambler 700х40C. Були встановлені влітку 2023 року і залито по 60 мл герметику Stens. Через місяць я долив ще по 30 мл герметику, так як мені не подобалось, як вони тримають тиск. Накачую 3 атмосфери, а через тиждень тиск спадає до 1 атмосфери. І так кожного тижня, тому я долив по 30 мл. Ситуація виправилась не одразу, а поступово. Так я прокатав цілий рік. Був один незначний прокол на передньому колесі, піймав акацію, малюпусіньку акацію, витягнув, герметик одразу заклеїв прокол, і я про нього забув. І в травні 2024-го я долив ще по 60 мл, не перевіряючи, що там всередині. Виробник рекомендує доливати Stens кожні 3-6 місяців, і я цього не робив, я залив через рік. Зараз травень 2025 року. За весь цей час жодного проколу. Якщо вони й були, то я про них не знаю. Перед нами задня покришка. Ось так вона виглядала новою. А так вона виглядає зараз після пробігу 12 тисяч кілометрів. Але я й не розраховував, що вона стільки проїде. Я думав, вона проїде 5-6. А вона виявилася ще й дуже витривалою. Коли вже підтерся весь протектор і покришка стала полусліковою, я після кожного виїзду почав переглядати, як вона виглядає. Замінити треба було її давно, але мені хотілося докатати її вже до фіналу і побачити, скільки кілометрів взагалі вона може витримати. І ось після останнього виїзду, коли я її мив, я побачив ось такі штуки. Що це означає? А це означає, що все. Фініш. Ця покришка проїхала. Там вже видно інший слой резини. І отаких у мене, здається, 2 місця. І ось іще. Так, в 2 місцях, там, бачите, там під низом резина другого кольору. До ниток ще не добрався, але основний шар резини вже стерся. Тому ця покришка буде знята. І результат нам відомий – 12 тисяч кілометрів. В залежності від стилю їзди, від покриття, по якому ви їздите, і від ваги велосипедиста дуже залежить кілометраж. А так виглядає передня покришка. Вона проїхала на 1500 кілометрів більше. Її загальний пробіг – 13,5 тисяч кілометрів. Виглядає вона майже ідеально. Якщо залишити її на передньому колесі, то я думаю, що ще 1005, а то може і всі 10 вона може витримати. Але я її зніму і поставлю на задню. А наперед буде встановлена теж Rambler, але 700х45C. На 5 мм ширша. А тепер я хочу подивитись, як виглядає герметик після 2 років використання. Нагадаю, що було залито 90 плюс 60. Зараз ми скинемо тиск і подивимося, що у нас там всередині. Як у нас зараз із тиском. Через рік ситуація трохи стабілізувалася і виходить яка картина. Я накачую 3 атмосфери і десь за 3 тижні вона опускається до 2. А нижче вже не йде. На 2 атмосферах можна вже їздити. Ага, приклеїлось добре. Так, і що я вам скажу? Я здивований. Дивіться. Це така кількість герметику через рік. Ну так чудово. Я не знаю, чи він іще живий цей герметик. О, дивіться, як він гарно прилипає. Ну, візуально він іще й нормальний. О, я прямо пальцями відчуваю, яке воно тут тоненьке. Так, ну добре. Я думаю, в передньому те саме.
Враховуючи стан герметику, можна точно сказати, що покришки якісні. Переставив передню покришку на заднє колесо. Встановив, звісно ж, безкамерно. Спочатку хотів залити свіжий герметик, а потім передумав. Вирішив залишити старий, так як ця покришка багато не проїде. Думаю, максимум пару тисяч. Тож нема сенсу лити свіжий. Залишив старий та додав ще й той, що був у задній покришці. Разом вийшло приблизно 80 мл, а може й 100. Хай вже він допрацьовує ці пару тисяч кілометрів, що залишилось. Після встановлення проїхав 300 кілометрів. Все виглядає гарно. Втрати тиску і герметику непомітно. Тож можна сміливо докатувати цю покришку до ниток. Да, надо катать.